Вітаю, в етері програма Kids Guide. І ми вже традиційно допомагаємо вам перетворити виховання дитини хоч і на складну, але приємну частину життя замість суцільного стресу. Дуже часто діти активно просять батьків купити їм домашнього улюбленця. Та як пояснити дитині, що тварина – то не іграшка? До них треба ставитись з повагою, доглядати, обережно поводитися. Усе пояснять наші психологині Інна та Марія. Дівчата, вітаю вас у нашій студії знову. Я за вами скучила за один випуск. Тема на сьогодні така цікава, про домашніх тваринок. Як взагалі пояснити дитині, що до домашньої тварини треба також ставитися з повагою, обережно, піклуватися про неї, що це не іграшка? Взагалі-то домашні наші улюбленці, вони такий класний варіант для відпрацювання от якраз цих всіх людяних якостей. Пам'ятаєте наш тер про емпатію? Так. І ми там вже згадували про ставлення до домашніх тварин, у тому числі. І саме тварини, як представники також цієї природи, у якій ми проживаємо, але вони наділені зовсім іншими якостями, вони можуть стати для нас таким відображенням того, що відбувається не з нами, а взагалі у цьому світі. Просто побачити це зі сторони. Знаєш, така цікава штука. Я у свого сина, який багато читає, я спитала, чому ти обираєш книжки, де герої – тварини? Бо там якісь коти-вояки чи якісь перевертні. Він каже, ну, тому що про людей нам багато чого відомо, а про тварин цікаво. От як вони себе поводять, як вони це, ну як вони почуваються, як вони взагалі у цій системі будують стосунки якісь. Знаєш, і дуже цікава тема, що саме у книжках, ти теж багато читаєш, ти помічала, що у книжках дуже багато історій, таких повчальних, які пов'язані саме з тваринами. Так. От чому так? Чому на тваринах нам простіше зрозуміти якісь речі? Тому що можемо до них більше емпатії, ніж до, тому що до людей. До людей, так. Бачите? Може, ми відчуваємо, цікаво, що ми якось повинні їх оберігати, що ми за них відповідаємо. Ага, наче ми відчуваємо більшу відповідальність за того, хто сам за себе не може відповідати. Може, можливо, і так. Я сама не маю ще відповіді. А я думаю, як відповісти правильно? Ні, ти знаєш, я думаю, Інн, у тебе є якась відповідь саме на це питання? Я, мабуть, скажу про те, що у тваринах ми бачимо якусь метафору завжди. Так, ми бачимо якісь якості, і ми знаємо, ми навчаємось з казок. Наше дитинство починається з казок, і тваринки, вони стають головними героями ще казок, тому що на них дуже просто нам відстежити якісь метафоричні якості людей. Тому що коли це дає можливість більш просто пояснювати дитині. Наочно, так, якось? Наочно, стереотипно, коли це позитивний сенс стереотипу. Ось, але ж повертаючись до нашого питання, так, як навчити дитину? І тут ми повинні взагалі, я думаю, почати з того, що для чого взагалі батьки заводять тваринку для дитини? Ось дуже часто ми бачимо яку картину, для чого, яка щоб мотивація. Навчити відповідальності. Щоб навчити відповідальності. Але як ми можемо привчити дитину, яка лише навчається відповідальності, нести цю відповідальність за когось живого? Хто вже потребує турботи, піклування, то він потребує щоденного піклування. Це цікаво. Я знаю. Да, ти власниця тварин, тому ти точно знаєш, що вчитися треба ще до того. І оце, до речі, класний плацдарм для того, щоб дитину саме от готуючи ще до хоче. Того, щоб так, якщо дитина виявила. Якщо ми маємо вже дитину, яка вже відповідально ставиться до життя, тому що якщо ми бачимо, що у дитини є проблеми з цим, то, ну, на мій погляд, досить складно привчити дитину відповідальності за когось та турботі за когось маленького, хто потребує цієї уваги ще більше. Ну, від чого буде відштовхуватися така дитина?
І що тоді стає? Тоді хто починає вигулювати, годувати? Батьки. Батьки. Так. І вони вирішують це питання як? Дитину хотіли привчити до відповідальності. Не вийшло. Не вийшло. Батьки стають більш відповідальними та потребують більшої організованості. Тому я б тут рекомендувала взагалі, коли постає питання заводити домашню тваринку для того, щоб навчити дитину відповідальності, краще від цього відмовитися. Тому що дитина, яка вже відповідальна, яка вже організована, вона має той ресурс внутрішній потурбуватися про когось. А коли дитина ще починає привчатися до цього, то тут, ну, мабуть, це буде дуже тяжке для неї завдання та дуже тяжка ноша. Тут треба вибудовувати цю відповідальність, з іншого починати. Це якщо ми кажемо, якщо родина тільки замислюється над цим, звичайно. І, можливо, у них постає таке питання. Але на ділі ми бачимо, що ви бачите, що зараз виросла кількість сімей, які заводять домашніх улюбленців. Я не знаю цифру, але я точно читала, що в Україні кількість родин, які піклуються зараз про тваринок, вона побільшала. Або беруть ще тварин додатково, може якісь переселені тварини, зоопарків, якихось притулків. Люди у нас дуже чуттєві, вони дуже емпатійні. Я так узагальнила, да? Але все одно є така якість у нас, у українців, емпатія, і ми піклуємось про тих, хто потребує. Навіть наші захисники рятують тваринок, які з ними живуть. Так, ми бачимо, в бліндажах живуть тваринки. А чому? Чому їм людина шкода. Потребує? Так, вони їм їх захищають. А ще що вони отримують? Позитивні емоції, звичайно, тому що тваринка – це такий антистрес. Кішечку, коли ти, розумієш, коли ти щодня усвідомлюєш, що я зараз вигуляв собачку ввечері, завтра я маю її теж вранці вигуляти, нагодувати, якось дати їй якесь там майбутнє. Ну, знаєш, це як це життя продовжується, життя триває, тобто не тільки я один є, а є ще хтось, за кого я відповідаю. І це наче розширює наш, ну, таке, ну, нашу сутність, наше буття. І ми відчуваємо себе, ну, якось краще. Я знаю випадки, коли... Привіт, сестра. Коли діти, які не мають домашніх улюбленців, вони прям, ну, в дитинстві беруть там якусь кульку або іграшкову тваринку і прямо на повідочку її вигулюють. Ну, тому чому? Бо хочеться над кимось опікуватись, хочеться когось захистити. І, до речі, ось ця функція, от про що їй наказала, про відповідальність, ця функція захисна. Ми як господарі, подарі цих тварин, ми старші за них все ж таки. І ми, ну, розумніші, які б розумні не були тваринки, ми все ж люди, людина. Інколи я думаю, що мій кіт набагато розумніше. Слухай, коти – це взагалі інша історія. Вони, щось там, у них якийсь є такий зв'язок дуже цікавий з цим світом. З всесвітом. І от я хочу сказати, що коли я втратила думку, це я хочу втратила думку, що на бажання наше завести тваринку, воно має якось дорівнювати нашій змозі і можливості саме дати цій тварині те, чого вона потребує. Тобто наше завдання, ми заводимо тварину не для себе, а для того, щоб вона жила поруч з нами, у неї є свої права, у неї є свої якісь кордони, у неї є свої потреби і у неї є свої бажання і небажання. А часто в родинах буває так, що дитина грається, там цю тваринку вже, знаєш, ну, як, замучила умовно. І от в таких моментах дуже важливо проговорювати. Дивись, здається, кішка втомилася, їй треба відпочити. Кішка взагалі любить там усамітнюватись. Да, вона любить якісь куточки. Тому заводити тварину треба теж розуміючи, що у кожної тварини є свої потреби. Якщо ми не можемо їх задовільняти, то це, ну, не поважливо навіть до цих маленьких братів наших. Тому от про це вперше треба думати. І пояснювати дитині, саме пояснювати, що тварини теж мають, от як ми про людей кордони. Розповідали, вони так. Мають свої кордони. І ми дитинці, на прикладі, або ходимо в гості до людей, у яких є вже тваринка. І про різних тварин, ну, ми розповідаємо їх особливості. Це є культура.
це є культура поводження з тваринами. Наприклад, коли ми бачимо на вулиці хазяїна з собакою, або кішкою, або ще якоюсь тваринкою, ну, це дуже не культурно, коли ми підходимо, там гладимо, або ще щось, треба поздороватися, треба запитати, чи можна, чи ні. Я познайомитись знаю, що, з тваринкою. Чи можна? Тому що я, наприклад, знаю, коли в мене була маленька собачка, і це була досить така дорога порода, ну, заводчики, вони взагалі казали, що ні в кому разі ви не можете навіть називати ім'я тварини. Нікому чужому. Так, да? Тому, ну, тому що її можуть у вас забрати, її можуть там пригодувати, її можуть покликати, і вона піде. Тобто є дуже багато правил та норм поводження з тваринами, у яких є хозяєва, і у хозяєв, у яких є тварини. Тобто ми через оцю всю цю систему взаємодії ми починаємо більш краще розуміти культуру та кордони, тому що вони є у всіх. Так, і вони можуть бути своїм господарем добрими, так, лагідними, а на чужих людей реагувати зовсім по-іншому. І, тобто, ти не знаєш, як твоя собака відреагує. Навіть звичайно, якщо до тебе підходять та питають, все одно, навіть господар, якщо думає, що все буде добре, такого не 100%. Тому, звичайно, коли діти біжать, маленькі діти, до великої собаки, намагаються її обняти, ну, це трошки ризиковано, мені здається. Правильно дуже ризиковано. Інна каже, що це культура, а культура, вона виховується, вона виховується. Вона поступово і на прикладах, треба, і пояснюємо. І це треба робити, це треба враховувати. Навіть якщо у вас немає. Звичайно. Ну, до нас у гості, коли приходять, у мене просто кіт, він з дітками. В мене просто кіт, він дуже лагідний. Він ніколи нікого не поцарапає, не вкусить, нічого взагалі. Він то як плюшечка така. І я інколи бачу ті оченята, і коли його так вже зжали, я думаю, боже. От зазвичай діти, в яких вже є свої домашні тваринки, вони більш обережно поводяться з іншими тваринками домашніми. А ті дітки, яких вдома нема своєї тваринки, вони, звісно, думають, що можливо це так якийсь різновид іграшки. Іграшка, так, дійсно, так і буває, що сприймається ось як іграшка. Про взаємодію з іншими, з тваринами, коли ми не можемо розмовляти, тому що важливо? Дуже важливо, тварини, вони розвивають нашу чуттєвість. Вони дають нам змогу розуміти, спостерігати, як каже Пашка. Я з ним розмовляю. Але тварина не може нам відповісти. Так. На жаль. Хоча інколи мені здається, що в нього такі субтитри на лобі. Це тому, що ти вже вивчила його характер. І взагалі це лежить в основі, ось дуже багато, є дуже багато видів терапії, які пов'язані з тваринами. Ось у нас, наприклад, в Запоріжжі взагалі є такий дуже класний центр, це є конюшня Аміна Стейбл. У них дуже багатий вибір тварин. Там є і коровки, і козочки, і собачки, і кішечки. Але взагалі там дуже шикарні коні, там лошаді просто дуже красиві. І ось у них зараз починає працювати іпотерапевт, і вона працює, це дуже класна, це дуже класний спеціаліст, і є можливість взагалі через спілкування з конями відчувати себе, розуміти, є ж дуже багато таких ось психологічних особливостей, коли вони відображаються на нашій рухливості. Так, тобто, і через оцю, через здатність відчувати те, як себе поводить лошадь, ми можемо взагалі почуватися краще, ми можемо вивчати себе. Це цікава дуже річ. Інна дуже класну річ сказала. Ти знаєш, і до речі, ти кажеш про субтитри, а Інна каже, що тварини не розмовляють. Дійсно, тварини, чим вони взагалі нас притягують? Вони дуже вони емпатійні. Вони вже на доказовому рівні вже вивчили, ну, що тварини цю здатність мають. Але дійсно вони не розмовляють. Та що, який нам з цього зиск? Те, що ми саме, як ми маємо змогу якось прогнозувати або уявити, що тварина може собі думати. І це дуже цікава річ, вона дуже пов'язана з тим, як мама спілкується, наприклад, з новонародженою дитиною. Я пам'ятаю, коли Нося, немовля, лежить, і ти хочеш їсти? Так, ну давай поїмо, розумієш, ти ніби розмовляєш сам з собою. Але
ти я ніби вкладаєш цей сенс, ну ти його береш від дитини, так, також спілкування воно з твариною. Але це що? Воно ж розвиває нас, наше чуття, наше розуміння, наше вміння пізнавати когось іншого і розуміти без слів. Хто як не тваринка, і кажуть, да, може зрозуміти без слів. Це така навичка класна, і це така якість. Це невербальне спілкування. Воно теж дуже важливо, тому що, наприклад, дітки з аутизмом або з аутистичним спектром, або діти, які не знаходяться в гострому стресі, вони не можуть висловити словами те, що з ними відбувається. Де і нам, дорослим, також у стані норми, нам також буває дуже складно виразити словами все, що відбувається. Тому на допомогу приходять тварини. І це дуже класно, це дуже класний досвід, це дуже класна робота. Тому у кого є можливість, дуже важливо ось якось створювати умови для себе, для дітей, спілкуватися та піклуватися. Це не означає, що треба заводити тваринку. Ні. Достатньо буде з'їздити кудись, привезти їжі, попіклуватися про когось, так, погратися, або взяти собі за звичку підкормлювати. Але робити це взагалі адекватно, тому що також буває дуже багато таких ситуацій, коли починають кормити і кормлять будь-чим неправильно. Так, тому що собакам, наприклад, не можна кісток і тому інше. Тому ось це все дуже важлива система розуміння. І тварини привчають нас бути людянішими. Як не дивно, да? От, до речі, Інна казала про іпотерапію. Ми коли знімали для іншого проєкту, також про іпотерапію знімали, і нам психологиня розказала, яка займається з тваринами, що до неї ходять не тільки дітки з особливостями, але й зараз почали ходити діти військовослужбовців, які втратили своїх батьків вони, і вони через спілкування з конями починають трошки розговорюватися. А що робити, якщо порадили вам таку терапію, але дитинка боїться тварин? Для цього є іпотерапевт, це не зовсім психолог, є людина, яка допоможе. І ми ж не кажемо про те, що ось дитину ви привозите, ви отак от кидаєте її з конями і все. І пусть вона через свій страх. Оце було в мене на зйомках. Допомогло? Ну, не знаю. Це трошки не так працює. Тобто завжди є такий соціальний контакт, який допомагає дитині, так вона може боятися. Але що таке страх, що таке острах, що таке тривожність, що таке паніка? Це також те, що ми не можемо промовити. І коли дитина в адекватно створюваних умовах, вона взаємодіє з конями, собак. Чому ось Аміна Стейбл, у них дуже багатий вибір тварин, тому що до коней вони доходять вже потім. У дитини взагалі є можливість там на курей подивитися, на гусей подивитися. Поетапно. Когось, так, поетапно. Взагалі привчити себе бути, відчувати себе комфортно в умовах, де можна не розмовляти. Тому що іноді спілкування, вербальне спілкування, воно створює ще більший стрес. Ну так, це певний і необхідність кейс. Розмовляти також створює стрес та напруження. І бувають такі ситуації, коли ми не можемо взагалі взяти та ось просто та промовити. Ну це класно, коли всі так могли, але інколи, я ще раз повторю, інколи вербальне спілкування – це також напруження, це також стрес, ну, так. Стресовий фактор. Тому ми, коли занурюємось у ці умови, де нам не потрібно розмовляти, де нам потрібно, ми маємо можливість просто відчувати спокійно через своє тіло, через споглядання за тваринами, через і взагалі в тиші. Це і є терапевтично, дуже терапевтично. А що робити, якщо діти вже народились у сім'ї, де є домашня тваринка, і батьки бачать, що з віком вона починає до неї жорстоко ставитись. Ну, тобто там дьорнути за хвіст, за вухо, і навіть пояснення не одразу діють. Чи можна у такому випадку, до речі, звертатись до дитячого психолога? Звичайно, це треба робити. І треба, що відбувається? Взагалі, це є такий період у дитини, там з 2 років він починається, 2-3 рочки, 4.
коли починають дозрівати ті центри мозка, які відповідають за агресію. Взагалі, перша така ось яскрава емоція, яку відчуває дитина, це агресія, це саме злість, це гнів. Коли ось ми бачимо на дитину, так прокидаються батьки, і такі хоп, а у них дитина спати лягала спокійно, а потім раз вони прокидаються, і її наче хтось підмінив. Ну, це тому, що перевернів. Тому що вона взагалі починає топати ніжкою, вона кричить «я сам», або починає плакати, коли там не дають з'їсти пісочок, наприклад. І там просто істерика. Це все, і всі починають казати, що це криза 3 років. Так ось ця криза 3 років, вона тим і дуже відрізняється від інших криз, тим, що у дитини починає, от ось все, вона вже дозріла, щоб у неї емоційна сфера почала розвиватися вже, скажімо так, дуже яскраво. Все, ось вона, мозок дозрів до того, щоб дитина вже остаточно змогла розвивати в собі емоції. І ось перша така емоція в нас – це агресія, це злість, це оце все. Найміцніша така. Найміцніша. І дитина починає, що, звичайно, вона починає від оцієї бурхливості у себе десь там в глибині душі, вона починає там цю тваринку, щось з нею робити. Випробовувати цей світ. І тут дуже важливо, щоб батьки, ось як ми і казали не в одному вже з етерів, чому так важливо дотримуватись кордонів і давати розуміння дитині, що кордони – це не щось таке взагалі дуже небезпечне для неї, це важливо. Це одна з умов здоров'я, тому що для дитини хоч і буде дуже досить складно у цей період дотримуватись кордонів, але коли вона починає себе заставляти, можна так сказати, це робити, то це є терапевтичним. Вибудовується оця структура особистості, вона починає вибудовуватися не просто емоційна сфера, а вольова. Принаймні, вона якраз дозріває до того віку, коли вона може це осягнути. І якщо якщо не діють розмови, там ще щось, розмови не подіють, але якщо, наприклад, собачка вкусить, то, ти знаєш, може і подіє колись. І все ж, коли дитина вже народжується у родині, де є певні правила. Ну, ти ж розумієш, що ви особливо розумієте, що якщо є домашні улюбленці, то це певна дисципліна. Це взагалі інше життя. Це структура родини інша. І що цікаво, дивись, якщо зараз в психології улюбленець сприймається як член родини. Це, як у структурі родини, він є як член родини. Тобто, якщо йому виділяється певне місце, то коли дитинка народжується, вона приходить вже у цю родину, де є оцей улюбленець. І тоді їм треба відбудовувати свої вже стосунки. І тут, звісно, дорослі активно включаються. І як вони там розставлять ці вже кордони і межі, це їхня відповідальність. Дякую, дівчата. Це знову ми якісь міфи зруйнували з вами, як вже зазвичай. Сподіваємось, наші глядачі чи будуть з повагою ставитись до своїх домашніх тваринок. Це Кесі. За паспортом вона легендарна. Кесі біла хмаринка. Ми привезли її з Бердянську. Вона була всього 4-та собака породи самоїд у Запоріжжі. Тому, коли ми тільки приїхали, і зараз дуже багато людей на неї звертає уваги, але тоді навіть не можна було просто вийти з нею в якийсь парк або на якусь галявину, де її люди, тому що всі до неї одразу збігалися. Ми якийсь час жили в квартирі моїх батьків, і вона знаходиться поряд зі школою. І от якщо ти виходив з собакою на прогулянку, в той момент, коли діти поверталися зі школи додому, то це тільки торчав один повідець, а собаки видно не було. Діти просто її обліпляють завжди, коли бачать. Ну і дорослі люди на неї завжди дуже реагують з такою ласкою, мімімішністю. Ну, бо це таку собаку неможливо не закохатися і неможливо не звернути увагу на неї. Я закохалася у цю породу ще у Криму, тому що раніше по Україні таких собак майже не було, бо це ж північна собака, да, її виводили для того, щоб вона
вона була їздовою, щоб вона нянчила дітей у юртах, да, вона дуже ласкава. І у нас по Україні дуже мало було. А от у Сімферополі їх привозили для того, щоб ними люди фотографувалися. І коли я побачила вперше у студентські роки цю породу, я одразу, ясно, що теж закохалася. Самоїди – це найкращі компаньйони, які тільки можуть бути, тому що це дуже охайна, дуже ласкава, дуже вихована собака, дуже весела порода, дуже ніжна. Ну, тобто вони дуже круто відносяться до дітей. Класно те, що в неї не шорстка, да, а волосся. Не хоче, вона соромиться, бач? А волосечко, тому вона не ліняє, не має запаху собачого такого. Тобто вона може пахнути парфумами, да? І вона дуже класна няня, тому що коли в нас з'явилася перша дитина, вона опікувалася як своїм власним цуциком. І вночі, якщо він там щось починав тільки переворочуватися і кряхтіти, вона одразу підходила до мене, носом тикала мені у щіку і показувала, що в нас там дитина, давай, ходімо, подивимося, що з нею не так. Тому дуже класний характер, дуже крута собака і дуже крута порода. Чи пояснювала дітям, як же треба ставитись до домашнього улюбленця? Ой, ти знаєш, тут більше я тварині пояснювала, що не треба терпіти від тих ізвергів їхнього поводження. Ясно, що ми з маличку привчаємо любові до тварин і що треба і з ласкою, і акуратно, і, не дай Боже, не зробити її боляче, тому що вона така терпляча, вона ніколи на них не рикне, ніколи не гавкне, ніколи їм навіть слова поганого не скаже. І, чесно, поки діти були зовсім малі, да, вони її часто використовували як трамплін, щоб кудись добратися повище, тобто він ставав ногами їй на спину, да, щоб вона, а вона підходила, лежала і терпіла, щоб він міг залізти кудись повище. І от я її навіть вчила гарчати, я кажу, ти себе як якось захищай, тому що вони ж тобі так щось зламають. Да? Ну, ясно, що зараз вони підросли і вже розуміють і не ображають нашу кісю, бо це улюблениця усієї родини. Чи впливає на поводження та характер дітей те, що вони ростуть у родині з собакою? Чесно, я як людина, яка виросла дитинство, коли треба було випрошувати, да, якусь живу істоту, там папушку або котика, і дуже довго не могла мріяти навіть про собачку, скажу усім мамам, що обов'язково заводьте дітям тваринок, хоч хом'ячка, хоч когось. Бо діти, які живуть в родині, де є домашні улюблені, це набагато більш виховані діти. Це діти, які більш емпатичні, які розуміють, що таке турбота, відповідальність. І я по своїх дітях бачу, що те, що вони живуть з собакою, на них дуже позитивно впливає. Тому що у них є свої обов'язки, да? Вони можуть її вигуляти, вони можуть її нагодувати, вони можуть її розчісувати. Ну, тобто таким чином дитина привчається до якихось елементарних обов'язків. Ну і плюс вони співпереживають, да, їй, вони за неї турбуються. Як вона захворіла, так вони біля неї постійно були. Вони за неї дуже-дуже переживали і переймалися. Тому, ну, я розумію, що це дуже позитивно на них впливає. Зараз попитаємо у Ніки і Тіма, чи згодні вони з мамою. Нік, ти перший. За що любиш Кейсі? Тому що вона гарна, там мила собачка. Тім, а як треба піклуватись про собачку? Вигулювати її, кормити, як це, ще що треба робити? Давати її води, їжі. Як вигулюєте Кейсі? Ми дуже любимо грати, гуляти з нею. Обов'язково надаваємо повідок, щоб її таку красиву ніхто не вкрав. Що Кейсі любить їсти? Вона дуже любить полуницю та кавун, але завжди вона любить м'ясо. Їй тільки не можна полуничку та кавун, їй доведеться їсти корм. Кого мама частіше сварить, вас чи Кейсі? Мама сварить нас, бо Кейсі дуже слухняна. Юля, а для тебе собачка теж є антистресом? Звичайно. Це взагалі моя найбільша любов у житті. І я дуже щаслива від того, що вона є в нашій родині, тому що, ну, через там роботу, через війну в країні приходиться, ясно, що переживати багато стресу. І, ну, коли ти мама, да, і, наприклад, керівник, да, і дружина, то ти не можеш часто собі дозволити показувати якусь слабкість, якісь сльози дітям, да, ну, тобто оточуючим. А собака, вона все відчуває.
І вона от просто може прийти, якщо в мене поганий день, то вона може просто прийти до мене, подивитися мені в очі, дати мені лапку, полежати поряд і все. Ну, ти просто її торкаєшся, і тобі одразу легше і тепло на душі стає. Ми любимо Кейсі! На сьогодні на цьому все. Бережіть своїх домашніх улюбленців. Це був Kids Guide. Я, Поліна Гавловська. Побачимось у наступному випуску.